громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Місцева влада в першу чергу повинна вирішувати проблему довіри до себе, довіри до влади і віри у населення у своє майбутнє. Тому що на сьогоднішній день ці питання геть знівельовані. Хочеться, щоб клуб до громади вели, теж на мене апаратури, нічого, криші всі течуть, так само Єфремовки, з водопостачання Єфремовки, взагалі плохо. Тут хоч скважина є, свої трактора возять. А туди трактора возять, воно сильно дорого обходиться людям. Если по нашему району, это, наверное, первостепенно, это дороги. Дороги везде. Да и по улицам ни на что не похоже, ни проехать, ни пройти. Особенно если вечером или темно, то можно не только ноги сломать, но и голову. Зробив би тут, допустим, заправку б зробив би якусь тут в громаді, так? Якісь койко-місця зробив би для больних, старикам тут, допустимо. Хотілося, щоб полатали оці ями, щоб був порядок, чистота. Головне, щоб чистота була, дискомфорт для дитини. Щоб зробили б якусь тут дитячу, мабуть, площадку, щоб діти могли гулятися. Цього охота, бо вийти так з дитини немає куди. Спершу, щоб наша місцева влада, наприклад, зробила нам ось дороги. Раз. Ну, як в школі помогла, і дитячий садок. Ну, і як першим планом у нас, щоб вона в поселі була вода. Ну, і хоча б раз, як говориться, у дві неділі возився газ. Робочі місця, як в даний момент, саме головне. Якщо є робота, є якась копійка, то люди це не тікають ніде, а на місці заробляють. Скільки я знаю, голова сільської ради, як прийшов до власті, то теж не бюджет, не було нічого. Ну, знаю, цього дуже купили в садик новий котел вже з сучасного випуска цього. Садики почали працювати. Я сам з Єфремовки, я тут недавно живу. То скільки я пам'ятаю, там жив, садики зимою не робили. Це за 2 роки при його власті. Зимою садики працюють і нагодять вуголь, і газ, щоб дітям питання готувати, і зарплати людям. Так, по можливості працюють. В цьому году трактор поламався, в тому году не послуги надавали теж. Воду возили, городи пахали людям. В даний момент у нас є, хоч яка не є, але є в нас скважина, людям завозиться водичка. Ну а як вже водопровод, звісно, якщо воно нарушене, то він зараз в даний момент за 2 роки він не може його це все сам зробити. На сьогоднішній день питань, звичайно, досить таки багато. От, які питання вирішені були? Ну, саме головне питання для нашого населеного пункту було це питна вода. От, на сьогоднішній день побудована артезіанська скважина пробита, ну і відбувається чистка води. Так, немає водопроводу по селі, це питання залишається відкритим, проте можливість використовувати питну воду, яку можна використовувати, споживати, і можливість така є.